35-річний Маркіян Мальський став наймолодшим в історії керівником Львівщини. Його призначення стало несподіваним для політичних еліт області, які вже пильно приглядаються до перших кроків нового голови Львівської ОДА. Сьогодні Маркіян Мальський вперше став гостем студії «Західнет Лайф». Доброго вечора, Маркіян. Доброго вечора. Я правильно до вас звертаюся? Ви маркіяни, ви там на своїй першій нараді з підлеглими сказали тільки Маркіян, а не Маркіян Маркіянович. Я вважаю це правильно. Ви знаєте, дуже мало де в світі є, по-перше, по батькові як таке, а по-друге, ще й таке формальне звернення. Напевно, корінь цього ще криється в тому, що в школі, в якій я навчався, теж було прийнято викладачів назвати просто по імені. Пані Ірина, пане Іван і так далі. І я не бачу потреби в там Іван Іванович, Петро Васильович. Навіщо людям це запам'ятовувати? Так само я не бачу потреби, наприклад, в заявах зазначати Мальському Маркіяну Маркіяновичу. Ну, навіщо людині знати, хто є керівником, якщо можна просто написати голові Львівської обласної державної адміністрації? Хто б це не був? Я не бачу потреби в тому, щоб ми звертаємося до інституції чи до певного посадовця, а не до людини. Я не бачу потреби навіть це зазначати. Ну, в вашому випадку, можливо, щоб не плутати вас з вашим батьком, так само Маркіяном Мальським. Більше скажу, мене син старший Маркіян теж. Так, тому, так, це взагалі. Ну, три покоління Маркіянів Мальських. Так я плутають? Звичайно, буває часто. Та я пам'ятаю, коли батька призначили послом України в Польщі. Частина мого резюме попало в опис його життєпису. Відповідно, ця проблема вона виникає. Але ж ми вже якось звикли з цим. І після цього ви назвали свого сина теж Маркіяном. Миритися, так. Знаєте, у нас навіть був такий жарт вдома, що якщо мама кличе Маркіян, іди допоможи, то не прийде ні один. А якщо каже Маркіян, іди їсти, то прийдуть обоє. Тому такий жарт був. Ну, це теж є в багатьох українських сім'ях традиція. Так якось склалось, так. Ну, але як відрізняєте? Ну, то в американців є там джуніор, так, молодший. От нас називати джуніор, а того джуніор-джуніор? Ні, ну просто Маркіян. Ну, звичайно, що сина ми кличемо зараз Марчик, Маркусик. Я є Маркіян, а батька, як правило, кличе мама Марек. І це є вже певна така якась відмінність. Угу, зрозуміло. Повертаючись до вашого призначення на голову ЛОДА, ну, такі призначення ніколи не бувають випадковими. От ви можете пояснити відверто, чому вибір нового президента впав саме на вас? Дивіться, президент, я думаю, що один з небагатьох, хто вперше вирішив порадитися з народом певного регіону, він розуміє, що це єдина область, де він не переміг, і він таким чином, мені здається, дозволив мешканцям Львівщини якимсь чином повпливати на його вибір. Ви маєте на увазі допис в Фейсбуці, так? Звичайно, так. Тобто, і це, розумієте, як президент Володимир Зеленський є інноватор. Він готовий ламати ті старі стереотипи, які існували, він креативний, він дивиться на якісь, скажімо, нові механізми, і це був такий достатньо пілотний проект. Наскільки мені відомо, зараз теж там з одного з призначень голів адміністрацій такий самий експеримент буде знов втілений, тому що це є щось нове і воно має своє підґрунтя. Ну, але про ваше ймовірне ще тоді призначення стало відомо з ваших же слів ще задовго до цього посту Зеленського у Фейсбуці. Тоді ж ви і відмовилися. Знову ж там. Насправді не набагато задовго. Сказали журналістам, що відмовилися цей. Не довгий період часу був між відмовою і постом президента. Я думаю, що це було декілька днів. Я вже розповідав, що я відмовився, тому що якось не було першого бажання цим все ж таки зайнятися, тому що в мене був гарний бізнес, спокійне життя. І я, в принципі, з іншої сфери. Так? І я десь для себе завжди розглядав варіант якоїсь державної служби, але ж я думаю, що це відбудеться десь пізніше. І хто ж вас переконав? Тобто, що дзвонив президент, казав ні. І як він пояснював свій вибір? Чому саме ви? Ну, одна з осіб Офісу президента телефонувала і загалом запропонувала те, що, каже, дивіться, ну, ми не змусимо вас працювати силою, але ж подумайте над цим. Чому ви не хочете цього здійснити? Ви можете розпочати таким чином якусь іншу кар'єру, чи вам ще не набридло просто бути в бізнесі? І такими словами, насправді, почалося таке, знаєте,
певні сумніви зароджуватися. Це вже після його посту? Це ще до посту. А вже тоді, коли з'явився пост, ну, по-перше, як... Коли тоді виходить, що пост – це була така імітація, насправді, демократії. Вже переможець визначений, але президент пропонує, от, розгляньте три кандидатури. Ні, ну чому? Президент для себе мав декілька кандидатур. Він теж не знав, як на ту чи іншу кандидатуру зреагує громадськість, зреагують люди. Тому він для себе умовно визначив трьох переможців. От. Це були три фіналісти, яких він публічно виставив для того, щоб люди обговорювали їх кандидатури. Ну так, більшість якраз схвально відгукнулася, ну, принаймні, з того, що я бачив у Фейсбуці про вас. А ви готові? Бо ви, як і посада президента, так і посада голови ЛОДА – це такий своєрідний електричний стілець. Mm-hmm. Насправді, цих людей мало хто любить в період їхньої діяльності. От ви готові до того, що... Вас не будуть любити. Я готовий. Ну, ви знаєте, не стоїть ціль, щоб мене всі любили, стоїть ціль того, щоб з певним періодом часу було виконано, наприклад, там якихось 10 ключових завдань, які я перед собою став, і щоб я з чистою совістю міг сказати, що я задекларував, що я хочу виконати це і це, і зробив це. Ну, а коли ви задекларуєте ці от 10? Ну, в мене зараз є, скажімо, різні блоки, чим я зараз займаюся. Є проблеми нагальні. От, це проблеми, в першу чергу, шахтарів. Це зараз є проблема номер один для регіону. Є ситуація з цинковим заводом, є ситуація з недостачею по зарплатам лікарів. І, відповідно, це є цей блок, який потребує негайного реагування. Відповідно, як тільки щось стосується цих тем, я займаюся пріоритетно ними. Цей блок вас щодня буде наповнювати? Ну, я намагаюся все ж таки визначити, які теми є найбільш проблемними. Це так само і ТЕЦ, новий розділ Яворів, тому що ми розуміємо, що там загалом може, якщо знову повториться ситуація, яка була, можуть зазнати збитків і неприємності близько 100 тисяч людей. Тому зрозуміло, що ці речі, вони для мене є набагато важливіші, ніж якісь інші. Але ж ну, є цілі департаменти, які працюють, і, звичайно, вони виконують свої функції. Є департамент, який добре працює, є, які потрібно ще переукомплектувати, доукомплектувати, чи просто надати поради, яким чином їм потрібно функціонувати. Я думаю, що близько місяця мені зараз потрібно для того, щоб налагодити роботу, запустити всі процеси, які я хочу, в тому числі аналіз конкретної діяльності кожного департаменту, кожного управління, кадрові питання вирішити. І тоді вже можна буде більш, скажімо, такому вільному режимі працювати над більшою кількістю завдань. Зараз є дуже багато адміністративної роботи, в тому числі відвідування преси, яка дуже багато хоче почути, як же ж я буду працювати. Ну, звичайно, ви тепер нова зірка, тому, звичайно, що з вами і плюс, ну, це справді цікавить людей. Мене цікавить, ви ніколи не працювали на державній службі, а зараз от кажете, як ви будете давати поради там департаментам, як їм працювати. От ви відчуваєте себе на силі? Бо для того, щоб зрозуміти, як працює державна машина, ну, насправді, ну, це треба бути всередині. Ви щойно зараз і на такій посаді відразу, і опинилися, там старий апарат вас буде. Звідки ви знаєте, ефективно вони працюють чи ні? Я не один, і я сподіваюся на підтримку багатьох експертів. Так сталося, що я завжди все своє життя був громадсько активним, я керував багатьма різними громадськими організаціями, є... Велика кількість людей, які є спеціалістами в тій чи іншій сфері. Я ж не кажу, що я кожному департаменту зможу розказати, як йому працювати краще. Навпаки, я зможу долучити експертні середовища, які цим департаментам дадуть корисні поради спільно з громадською радою, яка теж кожна має там біля кожного фактично департаменту свій кадровий ресурс, який допомагає. І таким чином я би хотів по кожному департаменту, по кожному управлінню мати список, наприклад, з 10 завдань. От, і з періодом певного часу проконтролювати. Про існуючу громадську раду говорити? Так. Ну, це ж не секрет, що існуюча громадська рада при голові ЛОДА, як правило, вирішувала власні питання, а не так аж контролювала якимось. І зрештою, що таке громадська рада? Ну, це такий дорадчий орган без будь-яких функцій, без нічого. Ну, ви знаєте, в першу чергу, це люди, які присвячують свій час функціонування обласній державній адміністрації.
І давайте згадаємо, як вони народилися, ці громадські ради. В основному вони всі з'явилися після Революції Гідності, так, коли люди розуміли, що потрібен не тільки громадський контроль, він, звичайно, безумовно потрібен в наших сьогоднішніх реаліях, але і якась громадська допомога. Тому я дивлюся, я багатьох з цих людей знаю, що з 2014 року, як з часів Майдану, так, угу, з часів конкурсу на Державну фіскальну службу. І, відповідно, багато, я дивлюся, що ці люди вже 4-5 років віддано працюють абсолютно безкоштовно на благо там тієї чи іншої інституції. Я думаю, що це просто феномен до великої міри державотворення, тому що якби цих людей не було, ми би, напевно, жили в набагато гіршій країні. Тому я би не сказав, що це люди, які вирішують свої власні питання. Ні, я просто це люди, які професійно займаються громадською діяльністю, більше ніде не працюють. То це тільки, очевидний висновок, що громадська діяльність їх годує. Ні, ну не тільки. Зрозуміло, що ми, на жаль, зайшли теж в ту епоху, де є вже професійні громадські діячі, які справді виконують ті чи інші завдання. Угу. Це проблема, з якою теж якимось чином потрібно рахуватися. Але в першу чергу теж багато хто вже знає, що цей громадський діяч був там. Чи можна йому справді довіряти, чи ні, вже є питання. Але якщо все-таки повернутися до експертів, чи ці експерти ви будете якось на штатну основу їх залучати? Чи це будуть поради стороннього? Поради стороннього? Ви знаєте, ви почали своє запитання з того, що я не мав досвіду державній службі. І я думаю, що досвід державній службі – це, звичайно, добре, але досвід в бізнесі нічим не гірший. І навіть зараз, як я дивлюся на функціонування апарату, як в першу чергу менеджер, я дивлюся, що багато процесів треба змінити. От, є люди, які ходять на наради, яких зовсім це не стосується. Є питання, що наради готуються, щоб була нарада. Але так? Зато це виглядає тема. Гарно для телебачення. Це добре. Кіномів. Ви знаєте, я, звичайно, з поваги до преси перший тиждень максимально зустрічаюся з пресою, а далі мене цікавить робити роботу, а не розказувати, як її робити. Тому я є управлінець, мені найбільше хочеться показати чіткий дієвий результат, а не говорити про якісь абстрактні речі. Тому всі мої дії, вони націлені на максималізацію результату, на зменшення витрат часу свого і колег, яких я дуже поважаю, на те, щоб всі процеси максимально синхронно і злагоджено працювали. І тоді я вірю, що тільки в системі ефективного апарату можуть народжуватися правильні процеси, правильні вчинки, правильні рішення. Поясніть ще свою мотивацію. От ви юристом, ви дуже високооплачуваний юрист. Ви, наскільки я знаю, ви за годину заробляли там від 350 до 500 євро за годину. Тепер ця сума – це ваша місячна зарплата. Mm-hmm. Бізнесом, роботою відповідно юриста ви не маєте права займатися. Mm-hmm. Яка мотивація йти на, на таку зарплату? Мотивація дуже проста. Тільки не рятувати Україну, кажіть. Добре, що ви вже не сприймаєте людей, які кажуть, що вони йдуть рятувати країну. Бо мені здається, що багато все одно громадян, дивлячись на те, як всі прикладають руку до серця на американський манер і глибоко кланяються землі, насправді її розкрадають і нічого іншого не мають на меті. Моя ціль є зовсім інакша. Я хочу запам'ятатися в регіоні тим, що, наприклад, от це розпочав Маркіян, це зробив Маркіян, це було на переліку моїх життєвих досягнень. Я з іншого покоління, знаєте, я вже, напевно, досягнув того, що от грошей вже досить, статків вже досить. Угу. Та? Я можу собі дозволити якийсь період часу абсолютно, знаєте, міг би і безкоштовно попрацювати на державу. А чому? Тому що я завдячую цій державі тим, ким я став. Вона мені дала шанс, хоча багато процесів, звичайно, доводилося вигризати зубами. Ви розумієте, що таке національні суди, ви розумієте, наскільки буває складна робота адвоката. Часто ми працюємо по 12-14 годин на добу. Що мені, до речі, допомагає в цій роботі? Це сформувало мене і загартувало. І я є напрочуд стресостійкий. Є такий гарний жарт, знаєте, що спокій юриста може довести до істерики будь-кого. І, напевно, це десь теж допомагає. Це означає, ви хочете бути політиком, так? Я думаю, ні. Це зробив Маркіян. Ну, очевидно, це якимось чином конвертувати в політичний капітал. Бо я поясню своє питання. У нас голова ЛОДА, принаймні ваш попередник,
дуже акцентував на цьому, що він там господарник. Він справді господарник, тут не заперечиш цей. Але все одно це все закінчується от політикою. Там. Тепер він там балотується до Верховної Ради. Вас той самий шлях, чи ви після звільнення повернеться просто в юридичний свій бізнес? Станом на сьогодні я би хотів повернутися в юридичний бізнес. От я в першу чергу фаховий юрист. Я не отримую задоволення від того, що я тисячам людей буду розповідати про яскраве майбутнє України. Я бачу перед собою чітко поставлені цілі. Так, я кажу, я планував завжди як елемент вдячності до держави України попрацювати на її благо. Але ж, я кажу, я планував це дещо пізніше. Нагода випала раніше. І я подумав, що справді це, напевно, вже та позиція, на якій я готовий попрацювати. Угу. Якщо позиція керівника ДФС Львівської області мені не імпонувала в системі парадигм, яка на той час існувала, і коли прийшов Роман Насіров, я зрозумів, що зовсім. В якому? В 15-му році та, відмовились? Так. Пройшовши 13 громадських обговорень, конкурси і багато інших речей. До вас вже от шукають якось підходи. От ми, я в підводці говорив, там політичні еліти приглядаються, ну завжди всі мають знайомитися, може якісь прохання вже є, от неформальні контакти, неформальні прохання. Ну, ви розумієте, що, по-перше, Львів є мале місто, і тут це правда, що всі-всіх знають. Я вам скажу, що якісь повідомлення, почнемо так, загальні повідомлення були одні з найбільшою перешкодою на нормальному врегулюванні роботи. Тому що тільки ти відмовився, ти отримаєш 500 повідомлень, чому ти відмовився. Тільки ти погодився, отримаєш 500 повідомлень, що, який молодець, що ти погодився. Тільки ти виграв конкурс, вже пишуть 1000 повідомлень, тебе вітають. Тільки перший день ти став головою, 1000 повідомлень тебе вітають. Банально, я люблю, знаєте, що в мене на телефоні було все прочитано. Ну, банально за все постарати, почистити і розумієте, це є важко. Звичайно, це приємно, але ну, абсолютно не потрібно насправді. Якісь приватні повідомлення почали приходити з перших днів, що там в основному не стосувалися працевлаштування, багато людей скидали свої і надсилають далі свої резюме. Багато людей допомагають якимись ідеями. Оце те, що мені насправді дуже імпонує. Я в цьому процесі знайшов багато друзів, які сказали: ти знаєш, от я посидів, подумав і хотів би тобі от сказати, що ці там три речі є якимись ключовими і важливими. І це мені дуже сподобалося. Не багато часу маємо, але мушу запитати. Судячи з вашої декларації, у вас є 6 квартир у Львові. У вашої дружини ще одна квартира у Львові. Нащо вам стільки квартир? Ну, дивіться, це не зовсім так. На жаль, декларація виглядає достатньо сухо, коли її переглядає сторонній користувач. Три квартири за мною рахується, це просто була комунальна квартира, де ми з батьками мешкали, ну, фактично від мого народження. Тепер це об'єднана квартира. Вона, ну, не об'єднана, вона залишилася як три об'єкти нерухомості. Тому по факту вона є разом, але там колись мешкало 5 сімей. От в тій комунальній квартирі. І, відповідно, зараз це рахується як три квартири. Тому що всі, ну, колись було 5 сімей. Там дві ми здаємо в оренду з дружиною. Це ті, які я вже придбав, власне, з зароблених коштів. Це пасивний дохід, який от теж буде дозволяти себе відчувати достатньо спокійно. Тобто ви такий обережний інвестор, так? Обережний, там. Ну, я колись в 2005-2006 році заінвестував якусь невелику суму в акції, втратив більше, ніж заінвестував, тому після того я зрозумів. Знаєте, юрист, він 99% свого часу витрачає на роботу і не має часу займатися чимось іншим. Тому тільки обережні інвестиції для мене і були можливими. На тій же першій нараді своїми підлеглими ви їх закликали не працювати, припинити працювати на вибори. От ви вважаєте, що досі вони працювали на вибори? Є не один якийсь факт, що це так. І президент Зеленський чітко дав зрозуміти, що це є минуле. Я навіть підозрюю, що результати є такими, як вони є, через те, що колись використовувався адміністративний ресурс. Я не вірю в факт того, ви знаєте, коли вам дзвонять як власнику підприємства, де працюють люди, кажуть, завтра збери 200 людей біля пам'ятника. От ці 200 людей, які прийдуть до пам'ятника, вони будуть голосувати справді за цього кандидата? Не будуть, проводить? Але якщо вам дзвонять з адміністрації президента, у вас немає вибору. А якщо не дзвонять? Боже! Ваш попередник так само казав, що йому ніхто не дзвонив. А знаєте, анекдот і викажіть. Але такі, так. Ну, тому...
так що і ви так скажіть. Та? Очевидно, ви як львів'ян знаєте протистояння там останні кілька років між обласною адміністрацією і міською адміністрацією, там доходило до смішного. Важливе питання – ділянка під новий сміттєвий полігон. Ну, без сприяння обласної адміністрації це ну, ніяк не вирішиться. Ви готові до цього? Я готовий. Я хочу вірити в те, що з моїм приходом, як мінімум, цей конфлікт вичерпаний. Я не маю якихось політичних амбіцій блокувати речі, які потрібні для суспільства. Я в першу чергу львів'янин, я пам'ятаю добре ситуацію зі сміттям, і вона, як для мене, є абсурдною. Це просто ситуація, де мешканці Львова спалили сотні мільйонів гривень на те, щоб наше сміття роз'їжджалося по всій Україні. Я не міг собі уявити, що в здоровому суспільстві може бути аналогічна ситуація. Яким чином плануєте переконати громади, ну, десь в області ділянка, та? Бо в місті заборонено, це просто законом, десь треба в області знайти, але місцеві громади якимось чином треба буде переконати, що... Бо, як правило, в нас зразу активісти і зразу протести. Насправді, проблема є дуже серйозна. Чому? Тому що вона набула вже дуже такого політичного забарвлення. Весь час політикум спекулює навколо сміття. І завжди знайдеться активіст, який прийде і скаже, що він проти там сміттєсортувального чи проти полігону. Дивіться, ну, демократія – це є система, де більшість керує. Так, в тому числі в інтересах меншості. Але все ж таки, якщо є державна інституція, яка каже, що тут буде чи сміттєсортувальне, чи сміттєпереробний, ми маємо притримуватися цієї позиції. Розуміло, дякую. На жаль, наш час вичерпався, навіть трошки забагато. Нагадаю, що сьогодні в студії «Західнет Лайв» був новий голова Львівської обласної державної адміністрації Маркіян Мальський. Мене звати Олег Онисько. Дякую вам. Дякую.